Шановні колеги, вітаю вас. Ми починаємо наш парламентський круглий стіл всесвітньо відомим норвежським економістом, професором Еріком Райнертом. Наш круглий стіл сьогодні називається «Кінець вільного ринку чи нова глобалізація? Як Україні стати успішною?» Насправді, я дуже вдячний професору Райнерту. Насправді, я дуже вдячний професору Райнерту за те, що він прийняв запрошення Української асоціації Римського клубу, Київського міжнародного економічного форуму, Комітету Верховної Ради з питань промисловості підприємництва, що він в черговий раз в Києві сьогодні з нами. Насправді, це дуже особлива подія, в тому числі через особистість самого професора Райнерта. Він не потребує представлення, але все ж таки я хотів би озвучити кілька фактів. Він має ступінь MBA від Гарварду і ступінь PhD Корнеллу. Він працював як економічний дослідник та експерт, вдумайтесь, в понад 50 країнах світу. Він є автором книги «Як багаті країни забагатіли і чому бідні країни залишаються бідними». Ця книга перекладена на понад 20 мов світу, в тому числі вона видана українською мовою. І ця книга визнана Світовою економічною асоціацією як така, що входить до 50 найважливіших економічних книг за останнє сторіччя. Економічна бібліотека професора Райнерта нараховує 50 тисяч книг, які в деталях розкривають економічну історію і економічну політику країн за останні 500 років. І насправді це є безцінний досвід і знання, яких сьогодні потребує Україна. Я також хотів би підкреслити, що дуже важливо, що професор приїхав до нас не як член якоїсь, скажімо, офіційної місії міжнародної організації чи як урядовий радник. Він приїздить як незалежний вчений, і тому його думки, вони є неупередженими, і він може говорити з нами повністю відверто. Я вважаю, що це якраз те, чого сьогодні вкрай потребує Україна. Чому це є сьогодні критично важливим? Ну, по-перше, тому що ми жодним чином не можемо бути задоволені поточним станом нашої економіки, в якому ми знаходимося. Адже ми сьогодні маємо за рівнем ВВП на душу населення лише 21% від того, що має Євросоюз, 14% того, що має американці, і тільки 12% того, що мають норвежці, батьківщина професора Райнерта. Очевидно, що ми пішли не тим шляхом в нашому розвитку, і нам потрібно шукати нові рецепти і нові рішення. Більш того, якщо ми подивимося з вами авторитетні економічні прогнози, зокрема дослідницького центру The Economist Світового банку, то ми побачимо, що The Economist пророкує Україні, що до 2050 року середній темп зростання реального ВВП для України становитиме, вдумайтесь, 1% річних. Тобто наша економіка в середньому зростатиме на рік на 1% річних. Більш того, до 2050 року прогнозується, що населення України скоротиться до 32 мільйонів осіб. І це не тільки прогноз, до речі, The Economist, це також прогноз і Світового банку. Ці показники, вони є просто шокуючими, які показують, що, по суті, провідні закордонні аналітики, вони вбачають майбутнє України як слабкої периферійної економіки, яка при такому сценарії абсолютно чітко буде лише постачальником сировини, талановитих кадрів і, можливо, ще коштів, зароблених в країні, які будуть вивозитися в офшори. Це абсолютно не той сценарій, який може нас задовільнити, і саме тому ми всіляко сприяємо залученню кращих
кращих митців економічної політики світу, таких як професор Райнерт. І я дуже радий вітати сьогодні професора з нами. І ми побудуємо сьогодні наш круглий стіл наступним чином. Професор зробить свою презентацію. Це буде десь до 40 хвилин, може до години часу. І наступну годину ми з вами присвятимо сесії запитань і відповіді, коли ми зможемо в такому динамічному темпі провести дискусію з професорами, почути відповіді на ті питання, які нас дуже турбують. Шановні колеги, я з задоволенням передаю слово професору Еріку Райнерту. Yeah, please, professor, the floor is yours. Thank you. This one. Okay. Оцей мікрофон. Добре. Thank you very much. Дуже дякую. Мені дуже приємно бути тут знову. And we've heard the ми чули, що розвиток України, я декілька днів провів у Карпатах за декілька годин від Львова і провів 8 годин у машині, їхав з заходу країни на схід. Тож це вперше, коли в мене була така можливість побачити щось поза межами Києва, що було дуже цікавим для мене, надзвичайно цікавим. Я зрозумів, чому, коли Сполучені Штати обговорювали в 19 столітті, яка політика має бути в них, економічна політика, у них був досить цікава суперечка. Аргумент був такий, що Сполучені Штати, вочевидь, мали відносно прекрасний розвиток у стосовно вирощування пшениці. Тож американці казали, якщо ми хочемо бути спеціалістами у цьому, нам доведеться конкурувати з Україною. Це єдина країна, яку вони згадали. І вони сказали, якщо ми будемо спеціалізуватися стосовно саме пшениці, наші стандарти життя у Сполучених Штатах будуть стандартами життя в Україні, мінус витрати на транспортування, які нам доведеться виплачувати, та будь-які технологічні переваги, які у нас можуть бути, так? І тоді з'явилося риторичне запитання, чи ми хочемо, щоб наші стандарти життя відповідали до українських? Відповідь була ні, але, звісно, Україна не була тоді такою багавою, і це було основним аргументом у цій суперечці у Сполучених Штатах. Тож, деякому сенсі, основним аргументом і моєї презентації, моєї з вами розмови буде те, що це хороша ідея, що ви вирощуєте пшеницю, але якщо ви вирощуватиме лише пшеницю, ви будете лише ставати біднішими і біднішими. Американці це зрозуміли більш ніж 100 років тому, а точніше навіть більш ніж 150 років тому. Тож є такі собі довгострокові знання, які ми, здається, втрачаємо. Я тут розмістив картинку Дональда Трампа. Це зі статті, яку я написав у одну газету. І мені здається, прекрасний ілюстратор зробив ось таку картинку. Як бачите тут, якщо ви знаєте портрет, це Мілтон Фрідман. А Мілтон Фрідман був дуже важливим економістом у 90-ті роки під час падіння Берлінської стіни, коли перший прем'єр-міністр Естонії, молода людина, у 92-му році сказав, що він дуже пишався, що єдиним економістом, якого він взагалі читав, був Мілтон Фрідман. Тож Мілтон Фрідман був символом того, що відбулося у 89-му році, і також у цій країні це була свобода усього, але свобода для всього, але не свобода від голоду і не свобода від бідності, адже є особливі види свободи. У Талліні, де я працюю, ми заснували політичний інститут,
і сказали: ми такий собі радикальний центр, ми не неоліберали, ми не комуністи, ми радикальний центр. І ми дуже дратували цих неолібералів. І прем'єр-міністр Естонії. Якось прем'єр-міністр пішов до ректора університету, Таллінського університету технологій, у 2010 році і сказав: якщо ви закриєте цей маленький інститут, ми дамо вам більше грошей. І нам було дуже приємно, коли ректор йому відмовив. Що насправді сталося? І мені здається, це досить хороший символ того, що може відбутися. За два тижні після виборів, після того, як переміг Дональд Трамп, Естонія отримала першого прем'єр-міністра, який не був неолібералом. За два тижні практично. І він був студентом нашого інституту, розумієте? Тож вже за два тижні після того, як Трамп прийшов до влади, ми вже бачили, що політика міняється. Багато людей не особливо раді Трампу. Я би сказав, я довший час жив у Сполучених Штатах, і ми з жінкою маємо двох дітей, які народилися у Сполучених Штатах. І мені здається, у Сполучених Штатах, для Сполучених Штатів Трамп – це погані новини, але для України це можуть бути добрі новини. Адже така риторика, яку ми чули в його виконанні з 99-го року, що якщо у вас буде вільна торгівля і корупція, ви збагатієте. Я повернусь ще до теми корупції. Але цей аргумент, ця суперечка зараз знищена із самого ядра капіталізму. І ця суперечка була зруйнована Трампом і зруйнована у Англії Брекситом. Раптом модель, яку тримав Захід, щоб ви слідували цій моделі, тепер Захід визнає, що це і тут не працює, правильно? А якщо воно не працює на Заході, ну що ж, я думаю, хороші є причини розуміти, чому вам не варто слідувати цій логіці також. Я не кажу, що вам треба піти до такої собі логіки містера Трампа, але ми маємо розглянути всі альтернативи. Будь ласка, наступний слайд. Не знаю, чи ви тут зможете прочитати, що написано, але це з книги колишнього економіста Світового банку Бранко Мілановича. Він подивився на всі країни. Ті, що дуже темно-червоним позначені, це бідніші країни, ніж наскільки вони були бідні у 89-му році. Помаранчеві зріст їхнього прибутку трошки росте, але нижче середнього, а зелений більш ніж 7 пунктів. Тож, якщо ви подивитесь наліво, Україна, Чорногорія, Сербія, Таджикистан та Грузія. Україні це лише 5%. Тож, всі сектори економіки, навіть найбагатші, бідніші, ніж вони були у 89-му році. І я не кажу, що це у нас теж є тема для суперечки та аргумент за комунізм. Я кажу, що це аргумент для того, щоб ми диверсифікували структуру, економічну структуру. Коли у вас є культура, є економіка, є послуги. Але найбільша проблема України, як у Грузії, це втрата саме промисловості, виробничої промисловості. Адже виробництво визначає, наскільки країна зможе вижити, наскільки виживатиме населення. І якщо ви вбиваєте виробництво, ви автоматично змушуєте людей поїхати. Якщо ви побачите тут справа, є Білорусь. І Білорусь зелена. Це не аргумент за диктатуру. Це аргумент за диверсифікацію економічної структури. Білорусі вдалося втримати структуру радянської економіки своєї, можливо, не дуже ефективної, але один із основних уроків історії є в тому, що краще мати неефективний виробничий сектор, ніж взагалі його не мати. Ну, це практично те саме, якби я сказав, порівняння переваги.
Економісти не кажуть своїм дітям: моя донька, ти маєш порівняння, в порівнянні ти непогано миєш посуд, у порівнянні ти маєш, власне, створити собі кар'єру в митті посуду в ресторанах. Вони ж не кажуть так своїм дітям, але іншим країнам вони таке кажуть. Тож економісти казали б своїм донькам, наприклад: я би швидше зрадів, якби ти була середненьким юристом, іди все ж таки навчися, адже середній юрист заробляє значно більше, ніж переважно ефективних мийщиків посуду. І те саме стосується нації. Якщо ви ефективні у сільському господарстві, ви не збагатієте. Вам потрібна економічна структура, яка поєднує сільське господарство з іншими економічними видами діяльності. І Білорусь – це досить цікаво, адже у них досить складна, комплексна економіка, не особливо ефективна, вона не є демократичною, але проблема, можливо, в тому, що демократія зліва, вона стосується саме Світового банку, а диктатура немає. Можливо, це є порівняльна перевага саме диктатури, чи не так? Це може бути така ймовірність, вочевидь, однозначно. Я не сперечаюся стосовно того, що нібито демократія – це погано. Я, навпаки, вважаю, що має бути різноманітна економічна структура. Тож ми з вами зараз в еру дуже важливих ідеологічних змін. Дуже цікаво, якщо ви подивитесь на вибори в Сполучених Штатах, і як ліві, так і праві, як Сандерс, так і Трамп розуміли, що вільна торгівля не в інтересах Сполучених Штатів. Наступне. У Великобританії Брексіт. Далі. У ЄС є стара периферія ЄС, частково через Євро. Греція, Італія, Іспанія, Португалія також стають біднішими. Далі. І ось тут, в Україні, у вас те саме. Але найголовніше, що вільна торгівля зникає через те, що вона не підходить ані лівим, ані правим. Водночас, це незвична ситуація, це нова ситуація, такого раніше не було. Далі. Я називаю це моментом 1848-го. Коли старий порядок зникає або розвалюється через те, що на нього водночас нападають як праві, так і ліві. Водночас. Тож, надто абстрактні теорії, коли неважливо, що ви виробляєте, ці теорії також розвалюються. А стара еліта, такі як Хіларі, Клінтон, на них нападають з усіх боків. Це нова ситуація, мені здається, вона дуже важлива для вас. Це ситуація, коли праві та ліві в Україні можуть об'єднатися. Як праві і ліві, ну, ніби вони це зробили у Сполучених Штатах, чи не так? Ви зможете бути проти вільної торгівлі, бо ви за Трампа, а можете бути проти вільної торгівлі, тому що ви погоджуєтеся із Сандерсом. Мені байдуже, але мені здається, вам потрібна промислова політика, яка, власне, вийде на правильний, в правильному напрямку. Отже, ось Джон Стюарт Міль, і це назва, момент 1848 року. Джон Стюарт Мілл був величезним англійцем, лібералом. Він написав книгу у 48-му році 19-го століття, де він сказав, що іноді є такі переконання, що вільна торгівля, всі мають таке розуміння, що раптом ви прокидаєтесь і бачите, це справді абсурд. Це очевидно. Очевидно, є просто наслідком настільки абсурдним, що єдина складність уявити, як взагалі така річ була надійною. Як ви взагалі могли вважати, що Молдова і їхнє примітивне сільське господарство, якби в них була вільна торгівля із Кремнієвою долиною, як ми могли взагалі про таке подумати? Що ми собі думали взагалі? І Джон Стюарт Мілл, прекрасний ліберал, каже стосовно саме захисту нових видів промисловості. Кожна нація до того, як вона, поки вона не індустріалізувала і не захистила нові види промисловості, вони мають реінтегрувати свій лібералізм. Наступний, будь ласка. 1848, як ми знаємо, Маркс та Енгельс написали маніфест комуністичний. Далі. І ми знаємо, що Маркс був також настільки радикальним, що йому довелося втекти з Англії. І далі, і далі. Також був такий німецький економіст Бруно Гільдебранд, який був, він написав книгу
Пан Гільдебранд був також консерватором, йому довелося втекти до Швейцарії. І він також був як правим, так і лівим водночас. І далі. І далі. Це мені зробили, я повинен був клікати, тому все так складно. Що ж, Джон Стюарт Мілл написав «Принципи політичної економіки». Він відомий, можливо, найвідоміший англійський ліберал. Джон Стюарт Мілл, який каже, зараз ми, можливо, розуміємо, що вільна торгівля, не можна представляти її і одразу ввести її за якусь мить. Якщо ви повернетеся в минулому до економічної історії та пошукаєте в Гуглі 40-ві роки в Угорщині, 1840-ві, коли з'явився, власне, голод у Європі. Ви бачите це як у казках, так і в англійській літературі. Голод у Європі. Це був період голоду. Період голоду закінчився у 48-му році, коли вільна торгівля, власне, припинилася. І тоді з'явилося сподівання, що складні проблеми, які відбуваються в Україні, наприклад, зараз мають місце тут, вони відповідають до голоду 1840-х років, і зараз вони підходять до свого завершення. Далі. Ще два. Є циклічний рух економічної теорії. Економісти повертаються до фізіократів, які за вільну торгівлю. А проблема фізіократів у тому, що 15 років у Франції вони хотіли не запускати зерно до Франції і не випікали хліб. Тож, французи, відповідно, мали певний досвід у спекуляції зерном, пшениці. І Адам Сміт сказав дуже правильно. Це не через те, що пекарі нам хочуть все ж таки надати хліб, не тому, що вони такі добрі, а через те, що вони хочуть заробити грошей. Мені здається, це прекрасний аргумент за капіталізм. Але біда в тому, що іноді можна заробити значно більше грошей, не випікаючи хліб. Можна заробити гроші, не запускаючи зерно в Париж, і почекати, поки ціни виростуть. Частково, те, що відбувається, це і те, що відбувається, власне, на біржі. Далі. Класична економіка, Девід Рікардо, до того, як з'явилося законодавство цих років, всі думали, що вільна торгівля – це прекрасно. І раптом у 1848-му не стало хліба з Фінляндії до Іспанії, і відбулися революції в усіх великих європейських країнах, крім Росії та Англії. Були навіть революції у Данії. Це такий момент 1848 року, коли ми бачимо, що те, у що ми вірили, і було природнім протягом довшого часу, ми раптом розуміємо це неправильно. Далі. І тоді у нас з'явився неокласичний синтез. 1948, коли ми розуміємо, що торгівля буде вигідною для всіх, пік цього досягав у 90-ті, і зараз цей період помирає, знищується. Мені здається, це циклічний рух економіки. Так бувало і раніше. І також відбувалося у 1930-х роках. Це відбувалося у 1848-му, 1932-му, і зараз відбувається. І так все навколо ходить від 80 років, кожні 80 років. Я не вірю в магію цифр, але мені здається, це також стосується і поколінь. Що відбувається? Нове покоління виростає тут, у цій країні, в інших країнах. І вони більше не зацікавлені у логіці холодної води. Вони прагматики. Вони більше не мають часу для старих логічних суперечок. Ось у чому вся біда. Далі. Що ми тут бачимо? Давайте подивимось наступні два ще. Третій світ. Я почав бути проти Латинської Америки. Я працював у Латиноамериканському інституті у Швейцарії. Я бачив, власне, розвал. Я бачив, як люди з трудових союзів, власне, індустрії, види промисловості помирали, зникали з маленьких країн, з Перу, з Еквадору, з Бразилії. Усіх було це по-різному.
І тоді ми бачили відповідний розвал промисловості у колишньому радянському блоці, бачили цей розвал. Зараз ми бачимо це і в перших країнах. Це біда, яка розпочалася на периферії, у Латинській Америці, потім перейшла на другий світ, а тепер вона у першому світі. І досить цікаво є те, що люди прокидаються лише, коли ця проблема сягає самого серця капіталізму. Спершу були лише виправдання. А, американці надто ліниві, а, ніхто цього не заслуговує. Але коли це нарешті досягає нас самих, ох, тоді ми розуміємо, щось неправильно із цілою системою. Капіталізм звинувачує жертв у Латинській Америці, жертв тут. Ця країна, її змусили самим справлятися, поратися з корупцією. Я не захищаю ні в якому разі корупцію, але всі країни так чи інакше корумповані. Раніше я керував компанією з виробництва. Ми купили компанію у Німеччині. І щойно я приїхав для того, щоб прийняти на себе владу, менеджер попросив розмови зі мною і сказав, це на півдні Німеччини відбувалося. І менеджер сказав мені, я хотів би, щоб ви знали, що коли ми продаємо, наприклад, два вагони, я маю відкрити верхній ящик і покласти 500 марок або 1000 марок у ящичок виконавця і закрити цей ящичок, шухлядку, для того, щоб мені таки дали цю роботу. Звісно, Німеччина також корумпована. Корупція – це погано, але я вважаю, що вам треба спробувати це пережити. Звісно, треба їй протистояти, але також треба займатися більше тим, що ви виробляєте. Адже досить ясно, що розвиток економіки – це найкращі ліки від корупції. Швеція також була дуже корумпованою в 70-ті. Є статистика, яка показувала ціну голосів у шведському парламенті, і ця ціна стала падати. Корупція стала все дешевшою і дешевшою. Доки це у Швеції вже не стало актуальним, і стався, власне, переворот з королем. Не думайте, нехай люди не думають, що це єдина країна з такою проблемою. Це проблема. Так, це проблема, яка пов'язана з нестачею того, як люди можуть заробляти, робити гроші. Давайте далі. І далі. Ось тут дещо важливе. Це такий собі слон у посудній лавці, про якого ніколи не кажуть економісти. Коли ви займаєтеся полюванням та збиранням в басейні Амазонки, двоє людей на квадратний кілометр – це вже забагато. Коли ви займаєтеся, власне, сільським господарством, 40 людей на квадратний кілометр – це багато. А коли, наприклад, в 70-ті роки були досить цікаві в Еритреї промислові процеси, 40 людей на квадратний кілометр було добре, але коли населення вже почало наближатися до цифри 50, тоді люди почали їхати геть. І люди поїхали, наприклад, до Голландії, а там є більше ніж 400 людей на квадратний кілометр. І досі вони знаходили собі робоче місця. Ось про що такий є такий міф, про який ніколи не каже вам банк, Світовий банк. А мені здається, вони варто було б вам казати про це. Найсумніше є те, що найважливіший пункт для експорту – це їхня розумна, світла молодь. Якщо ви хочете зупинити цей відтік мізків, єдине, що вам треба зробити, це диверсифікація економічної бази. І це ось такий доказ. Вбиваючи виробничу промисловість, ви обриваєте можливість нації підтримати своє власне населення. У нас були деякі прогнози, як Світового банку, що мені здається, що вам треба припиняти, власне, займатися виключно однією темою. Ви вбиваєте проблему також і нестачі робочих місць, проблему міграції
і недостатньої кількості податків. Далі, як я і сказав, важливо не лише, щоб виробнича промисловість була дуже ефективною. Важливо, щоб краще вже були деякі неефективні види промисловості, але вони принаймні існували, а не були відсутні. Подивіться, наприклад, Білорусі. І що цікаво, що кожен розуміє, після Другої світової війни було дещо, що називалося саме такий собі план, який назвали план Моргенталя, на ім'я, він був названий на честь пана Моргенталя. Його вирішення німецької проблеми, яка Німеччина розв'язала дві війни вже у 20 столітті, щоб деіндустріалізувати Німеччину. Це було найгірше покарання, яке можна було придумати. І мені здається, що Україна була, на жаль, також є, на жаль, підвладна ось таким от покаранням, найгіршим покаранням, яке відбувалось в 19-му і 20-му століттях. Але потім щось пішло не так. Види промисловості заборонили, Росія почала керувати. Біда була в тому, що люди почали пересуватися з Англії, з Німеччини, з зони Європи до радянської зони. Адже радянська зона та, власне, східна Німеччина ще мала види індустрії, промисловості. І тоді американці подумали, ні, нам це не подобається, людям тоді сподобається комунізм. І ось цей лист Герберта Гувера, коли попереднього президента, він сказав це поточному президенту в 40-ві роки Труману 18 березня 47-го року. Він сказав, що є лише одна проблема деіндустріалізації Німеччини. Буде занадто багато людей. Якщо ми деіндустріалізуємо, тоді треба буде або забрати, або кудись пересунути 25 мільйонів людей звідти, з країни. Він подивився на населення інших країн і сказав, якщо ви заберете промисловість з цієї країни, людей буде забагато. І тоді він запитує, і що нам з ними робити? Їх застрелити? Чи кудись відвести? Якщо так, то куди? Куди перевести 25 мільйонів німців у 47-му році? Це було неможливо. І лише два місяці. У червні 47-го року міністр іноземних справ Джордж Маршалл, який відповідав за логістику американської армії, сил військових сил Сполучених Штатів Другої світової війни по всій землі, по всій планеті Земля, по всьому світі, він оголошує на своїй промові у Гарвардському університеті на початку червня 47-го року, він оголошує абсолютно протилежне плану Моргенталя. Він оголошує повторну індустріалізацію. План повторної індустріалізації не лише для Німеччини, але для цілого паску країн з півночі: Португалія, Іспанія, Італія, Туреччина, Тайвань, Південна Корея, Японія. Це був свідомий рух для того, щоб зупинити комунізм, створивши такий собі пасок із країн, які мають кордони до комунізму. І цей план дійсно спрацював. Це був план повторної індустріалізації. Мені здається, це нам також потрібно не лише для Грузії, а для усіх країн, які, так би мовити, є сходом ЄС. Мені здається, це дуже важливий такий вид політики, економіки 20-х років. Якщо ми не зможемо впоратися з 25 мільйонами, що нам треба буде робити? Тут ми бачимо зменшення, власне, ВВП за 2004-2015 роки. Я думаю, що у вас кращі є цифри, тож давайте далі. Європа з 47-го року, її було врятовано від плану Моргентау, планом Маршала, такими собі декількома багатими країнами. Далі, з чого я не розумію,
Чому зараз ЄС робить практично те саме? Якщо ЄС були зацікавлені у тому, щоб зупинити Росію, їм треба було дати Україні план Маршала. Чому вони цього не роблять? Як це написано в моїй книзі? Або вони це роблять на зло, або вони просто не розуміють. Я думаю, що багато в чому це їхнє нерозуміння. І що вони вам дають? Вони дають вам так зване штучне вирішення. Ми такі хороші. Ви можете експортувати до нас томатний сік. І вони такі добрі, що беруть 3% всього вашого томатного соку. А щоб бути ще добрішими, вони беруть ще 1.5% вашого томатного соку. І ці квоти використовуються в січні та в лютому. Це дуже несправедливо. І це дає вам неправильний шлях розвитку. Мені здається, вам треба позбутися саме цього шляху і сказати, це несерйозна справа. Народ. Отже, повертаючись саме до розмов про владу, це може бути корисним. Мені здається, Німеччина, нам не варто нападати на Німеччину за те, що відбулося у 20-ті роки, 20-те століття, але треба нападати на Німеччину за те, що відбувається зараз. Це стає дуже актуальним поза межами ЄС. Ми до цього ще повернемося до саме неймовірного прибутку стосовно експорту. І таким чином запускають деіндустріалізацію, відсутність сільського господарства, а потім ви втрачаєте і людей. Ми це бачили на півдні Мексики, на країнах Карибського затоки, у Латвії та в Молдові. І бачимо це тут. Можна далі. І тоді ми бачимо знищення справжньої зарплатні. Ми це бачили у 90-ті роки. Аргентина втратила 40% їхніх активів. Перш ніж їм вдалося, власне, повернутися до доларизації та, знову ж таки, хоч чогось іще заробити. Отже, є реальні прибутки знищені. І ось вона, німецька проблема сьогодні. Цей прибуток стосовно експорту, він є просто неймовірним. Активне сальдо, активний торговий баланс був, власне, сягав 8,9% ВВП. ЄС випустило рекомендацію, що активний торговий баланс має не перевищувати 6% ВВП. Але це стосується Німеччини. Ніхто не ризикне з ними мати справу, з ними розмовляти. І це проблема із німецькими економістами протягом останнього року. Німецькі економісти раптом стали в курсі цього всього. Але поки що це не сягло політичного рівня. І мені здається, ви могли б підняти цю тему. Адже, вочевидь, активний торговий баланс перевищує, власне, саме і перевищує імпорт над експортом. У когось тоді є неймовірний дефіцит, чи не так, якщо у них такий великий баланс. А в Україні цей дефіцит сягає 3,6% ВВП. Це не довгостроковий процес, це не може продовжуватись. Це надзвичайна причина для того, щоб вам щось робити із торгівлею, адже у вас є надзвичайний дефіцит, ви ризикуєте і не можете оплатити борги. Далі. Стосовно Китаю, у справжніх цифрах, теперішній, власне, активне сальдо перевищує навіть цей активний торговий баланс у Китаї. А ви порівняйте, наскільки Німеччина менша за Китай. Уявіть собі, що це за цифри. Цікаво тут, що Німеччина була частиною плану Маршала було те, що Німеччині дозволили списати деякі з їхніх боргів. У Німеччині були борги з Першої світової, з Другої, і їм ці борги пробачили. Країна, яка зараз збирає, акумулює активи,
Це Німеччина. Німеччина збирає потреби усіх решта країн, але вони самі були найбільшими, власне, вони найбільше здобули, позбувшись цих боргів. Мені здається, не можна попускати Німеччині у цьому, адже вони створюють цю надзвичайно велику проблему. І також у Німеччині, що створило, власне, фашизм, одна з причин цього, власне, фашизму була це слово німецьке «Zinsknechtschaft», що означає «боргове рабство», рабство у боргах. Німеччина була настільки у боргах, що вони повинні були служити всім, практично як кріпосними бути у феодалів. Я не розумію, чому німці цього не розуміють, що зараз вони створюють ось таке от боргове рабство для решти країн ЄС, в тому числі для України. Німеччина в якомусь сенсі створює ті самі проблеми, які створили їхні власні проблеми у 20-ті і 30-ті роки. Я думаю, що їм би варто дати це зрозуміти. Я великий фанат теорії, німецької економічної теорії. І що я вважаю, нам треба повернутися до чого? Повернутися до німецької економічної теорії, але не до практики. На жаль, тому що Німеччина викинула всі попередні теорії, що були до війни, і створили також нові неокласичні реформи. Мені здається, що, наприклад, у німецькому перекладі моєї книги є цілий список 35 німецьких економістів, на яких німці мають знову звернути увагу. Я не проти Німеччини, я проти політики, яку вони зараз провадять. Ось тут, і знову ж таки, це, напевно, останнє, що я зараз скажу, для того, щоб лишити трошки часу для дискусії. У 89-му все виглядало, нібито все було протилежним комунізму, а саме неолібералізм. Але насправді так не було. Я маю на увазі, я хочу сказати, використовуючи термін ізоморфізм, що, а саме, західний капіталізм та комунізм були і той засновані на одних і тих самих ідеях, культ виробника. Через політичні системи, які настільки відрізнялися, ми не бачили те, що вони так схожі. Ніхто не бачив, наскільки вони схожі, цю схожість. Зліва ви бачите марку з Західної Німеччини. Це портрет Фрідріха Ліста, який був великим теоретиком з інфраструктури та виробництва. Ліст якось сказав у 1830-ті роки, що є дуже багато маленьких країн у Німеччині, їх треба об'єднати і збудувати спільно виробництво, промисловість. А у всіх країнах Європи були, у яких є таке промислове виробництво, їм треба також об'єднатися. Тож він був першим візіонером саме Європейського Союзу. Він хотів створити певний Європейський Союз, де всі би нації були на однаковому рівні розвитку, симетричні, і вони би відкривали карти одна одною, а не лише перед тими, хто робить томатний сік чи автомобілі. А справа – це марка із Східної Європи, з Німеччини, з Німецької Демократичної Республіки. Вони також відзначали Фрідріха Ліста. І вони також взяли той самий портрет, чи не так? Ось він, єдиний герой, який був спільним як для Східної, так і Західної Німеччини. Фрідріх Ліст був великим будівельником у плані промисловості. Під час індустріалізації Норвегії в 40-ві, в 50-ті ми також використовували роботи Фрідріха Ліста для того, щоб скористатися розвитком. А ось людина, яка привезла Фрідріха Ліста до Радянського Союзу. Сергій Вітте, що народився у Тбілісі, він був міністром фінансів. Отже, якщо ви думаєте, яким чином ці ідеї Заходу потрапили до Радянського Союзу, це було все завдяки йому. Ось воно пояснення. Було написано секретні меморандуми до царя, і мені здається, що Росія перебільшує своє поширення, географічне поширення.
Нам треба більше сфокусуватися стосовно створення індустрії та консолідації того, що ми вже завоювали. І у нього були ті самі ідеї, як у Лісті. Він був батьком цих ідей. Це був надзвичайно величезний проект. Як у Ліста. Важливі дві речі: інфраструктура та виробництво, промисловість. Виробнича промисловість, мені здається, це важливо і сьогодні важливо для України. Українські економісти вивчали ці проблеми і поглянули на те, що насправді відбулося стосовно революції декілька років тому. Переважна більшість бюрократів у Москві зникли. Але був такий офіс, що залишився незворушним із царського періоду до більшовиків, а саме офіс індустріалізації. Коли люди в 1930 році те, що вони, власне, і робили, вони казали, що більшовики в основному продовжували політику Сергія Вітте. Вона не була досить успішною під час панування царя, як вона стала досить популярною під час більшовиків, але це була його ідея. Тож ми бачимо, що ці ідеї постійно з'являються знову і знову, їх знову відкривають, все стає добре, і тоді люди кажуть, ні, нам ці теорії вже більше не потрібні, і все знову ж таки йде на спад, і нам знову доводиться повертатись до цих теорій. Те саме відбувається і з фінансовою кризою. Після фінансової кризи 29-го року американці ввели закон, прийняли закон, який робив незаконним спекулятивні фінанси, змішування спекулятивних фінансів із звичайними фінансами. Їм це прекрасно вийшло до 99-го року, коли американці сказали, ой, здається, у нас більше немає фінансової кризи, тож ми можемо скасувати цей закон. Вони скасували цей закон і зрозуміли, що саме цей законопроект і стояв на заваді фінансової кризи. І тому ця криза з'явилася знову. Вони намагаються відтворити цей закон. І це було дуже складно. Це те самий, той самий циклічний рух, який ви бачите стосовно саме політики, політика, яка виправляє шкоду, і коли шкоду доводиться виправляти протягом довшого часу, люди кажуть, та це ринок, це все лише ринок. І знову ж таки ми з вами звертаємося до законодавства, до теоретичних робіт, і з'являється фінансова криза, доводиться знову повертатися до деіндустріалізації, і ми знову відкриваємо для себе, нам доводиться знову відкривати для себе старі істини. І це, власне, і мета цілої моєї бібліотеки. Я продав свою виробничу компанію і купив тоді 40 тисяч книг. Я провів останні 25 років у цій бібліотеці. Мені кажуть мої друзі, що я економіст-некрофіл, адже у мене лише мертві друзі. Тож, якщо ви побачите, що повернеться, власне, наприклад, чорна чума, то добре, коли є старенька книга, і можна подивитися, як саме виглядала чорна чума тоді. Щоб подивитися у моїй бібліотеці. На жаль, я навряд чи матиму можливість пережити весь період Трампа, адже мені здається, всі ці ідеї знову ж таки є актуальними. Звісно, все це конфлікти трошки інакші, вони відрізняються від того, що бувало у 30-ті, у 40-ві, але принцип той самий. Принцип у тому, що якщо ви запитаєте, що ж таке виробнича промисловість, чому вона така важлива? Розуміння вже з'явилося досить давно, але основне розуміння у тому, що в виробничій промисловості, якщо ви збільшуєте виробництво, хай це буде економічна шкала чи повернення прибутків, і через це втрату вартості, з'являється така собі неідеальна конкуренція, що означає, що у компанії є досить багато сили на ринках, і там робочі можуть просити покращення і підвищення зарплатні.
До 80-х років, з 70-х до 80-х, було таке правило, що у нас були ведучі сфери економіки. І також зарплатня зросла на 4%. Не лише зарплатня у промисловості, але й у перукарів, у яких, напевно, що не було збільшення виробництва, чи не так. І навіть службовці, вони отримали підвищення зарплатні. Зарплатня зросте разом із збільшенням виробництва у сфері виробництва. У 1613 році був економіст, який це все пояснив. Цього не може відбутися у сільському господарстві. Адже перш за все, сільське господарство використовує найкращі землі. Якщо ви збільшуєте виробництво, в якусь мить, на жаль, вам доведеться ваше покращене виробництво перейти до менш продуктивних територій. Якщо ми порівняємо, наприклад, вирощування моркви, ми можемо побачити, наприклад, ґрунт, де є глина, де немає піску, і тоді моркву вдасться вирощувати серед каменів. Чим більше нам вдасться виростити моркви, тим більш ми будемо ефективними. Це протилежний шлях від виробництва, від мануфактури. Іншим критерієм виробництва є те, що якщо ви відмінність від сільського господарства. Якщо ви займаєтесь сільським господарством, можете прочитати в газетах, який ринок готовий заплатити за ваші товари. Це критерій для ідеального, для поінформування для найкращих ринків. Якщо ж ви Мерседес або якщо ви Білл Гейтс, ви не шукаєте інформацію в газетах, за що люди готові заплатити за Windows, скільки, яка кількість цих людей сьогодні. Вони можуть встановлювати самі ціну. І це, власне, є цей прихисток поза цією неідеальною конкуренцією. Ну і, звісно, це стосується сфери послуг. Але посилена сфера послуг також вона вимагає покращеного виробництва, тож ви навряд чи зможете вижити, послуги не зможуть вижити самі по собі. І я маю деяку таку спокусу для того, щоб сказати, давайте займайтеся інформаційними технологіями, займайтеся тим, що є досить складним. Звісно, це правда. Але якщо ви тоді займетеся саме робочими місцями, тоді промисловість стосовно їжі, вона також буде досить важливою. Треба думати як про технології, так думати і про робочі місця з іншого боку. Основним є те, щоб ви могли додати вартість до вашої власної сировини. Швейцарський уряд якось надіслав мене до Латинської Америки у 70-ті роки. І основний посил мій був – додавайте вартість до вашої сировини. Еквадор, не продавайте пасту з бананів, а робіть дитячу їжу із ваших бананів. І тут я скажу, не продавайте томатний сік, а спробуйте розфасувати його у банки, або якось додайте ще йому вартості. Не продавайте пшеницю в Італію, а продавайте за $1 і купляйте тоді спагетті за 10. Виробляйте спагетті самі. Спершу, звісно, спагетті не будуть такі самі смачні, як в Італії. Але запросіть одного з італійських представників компанії спагетті. Ви привезете технології, і тоді ви покращите український ринок. Це такі прагматичні речі, які можна то зараз зробити, впровадити. І можуть бути корисними для того, щоб ми їх вивчили стосовно саме імпорту. Що ми імпортуємо? Що ми можемо, власне, самі виробляти? Росія мала досить цікавий приклад. У 90-ті роки вони імпортували всю курятину. Вони називали це ніжки Буша. Вони імпортували ніжки Буша. Але відносно за невеликим тарифом їм вдалося забезпечувати самих собі курятиною. Прекрасний бізнес. І таких прикладів багато. У Латинській Америці купа таких прикладів.
Це все дуже схоже на історію Сполучених Штатів з 70-х років 19-го століття стосовно пшениці. Нам треба інтегруватися. Інтегрувати виробництво промислових товарів із нашої власної сировини, додавати вартості до власної вашої сировини. Мені здається, це одна з тих тем, які спрацювали вже довший час. Але також, мені здається, важливим є те, щоб цей посил, цей меседж також дістався і ЄС. Те, що зараз відбувається, це несправедливо. На щастя, я провів час з деякими німецькими економістами у Львові, і вони це розуміли. Вони збагнули те, що я маю на увазі. Є проблема із експортом до Німеччини. Вони розуміли, що ще поки що це не на повістці дня у них, але пан Трамп цього досягне. Воно буде на політичній повістці дня. Ми можемо довіряти пану Трампу і його допомозі. Хоча пан Трамп, напевно, що це дуже погані новини для Сполучених Штатів і дуже погані новини для американських робітників. Але, на щастя, я думаю, що він може бути хорошими новинами для європейської периферії. Дякую. Пане Райнард, професоре Райнард, дуже дякуємо за таку прекрасну промову. Ми цінуємо ваш абсолютно сприйнятливий такий зрозумілу вашу манеру, таку в плані майже діалогу. Тепер ми пересунемося до сесії питань та відповідей. Розділу запитань і відповіді. Я прошу вас бути лаконічними для того, щоб ми встигли якомога більше. Будь ласка, Михайло Володимирович, прошу вам слово. Пане Райнерт, ви у вступній частині своєї презентації і навіть в завершальній її частині згадали пшеницю і Сполучені Штати Америки і роль України в тій дискусії. А потім перевели місточок на вплив Мілтона Фрідмана на Трампа. Я хочу сказати, що і в цьому порівнянні є вплив України, бо хочу вам нагадати, що Мілтон Фрідман родом з Закарпатської України, його батьки жили в Берегово, недалеко від Львова, а потім переїхали в Бруклін. Але мої питання дещо про інше. Два запитання, якщо можна. Перше. Ви у своєму інтерв'ю якось сказали, що Захід, наказавши Росію санкціями, по суті деіндустріалізували цю країну і провели таку паралель, що це може мати загрозу для Заходу. І якраз сумна паралель полягає після Першої світової війни, як поступили з Німеччиною. Скажіть, будь ласка, а що ж тоді ви б запропонували змінити у суті цих санкцій, щоб можна було зупинити цього розбурханого агресора у європейському континенті? І друге запитання. В нас в Україні протягом 3 років є ціла низка особливостей. Але не стосується політики, суспільного життя. А в економіці є одна особливість, хочу вам сказати. Ми за 3 роки вивели з ринку половину банків, половину банківської системи. Може б це для вас не було дуже і цікавим, але минулого тижня голова Національного банку Гонтарєва поїхала в Брюссель ділитися досвідом. То може така ситуація статися в Європі? Як ви оцінюєте цю ситуацію? Спасибі. Дякую. Я намагаюся не надто заглиблюватися у політику. І, звісно, я симпатизую Україні у цій проблемі з агресором. Я вважаю, моє порівняння було... що проблема із Німеччиною після Першої світової мала 2 аспекти. Перший, вони були дуже бідними, і вони мали оплатити величезні борги, а друге, маленькі німецькі етнічні меншості залишилися у країнах, які вже не були частиною Німеччини. Ось така паралель.
що Росія бідна, і у нас є проблема з етнічними меншостями. Але мої рекомендації тоді були б зробити так, щоб наші сусіди були багатшими, щоб Україна була багатшою. І також я думаю, що я знаю, що є у вас кордони з Росією, і ніхто не зацікавлений мати дуже бідних сусідів. Тож я думаю, що економічний розвиток міг би, власне, допомогти і зменшити цю напругу. Мені здається, що це могло б спрацювати. Але я не хочу заглиблюватись у політику. Вочевидь, коли я повертаюся сюди так часто, звісно, я симпатизую саме вам, Україні, і курсу України. Але росіяни також перекладають мої книги. Невдовзі виходить нова моя книга в Росії, що перекладається «Спонтанний хаос», що також розказує про ідею економіки, що у ринків з'являється спонтанний такий собі порядок. Я не знав цю історію Фрідмана, мені було це досить цікавим. Основна проблема банків, відповідно до Хаймана Мінскі, він був теоретиком в давні часи, він казав, що у нас відбудеться знову фінансова криза, і ніхто його не слухав. Він помер у 96-му році, за рік до цієї кризи. Погано розрахував. І Мінскі сказав, що фундаментальною, основною проблемою банків є створення нових інновацій, нових сфер для того, щоб ми могли оцінити нову здатність економіки і поглинути ці функції, власне, використати їх у вигідному для нас положенні. Це призводить до в схемах Мінського, це називається, що банки мають регулюватися. Якщо їх не регулюють, вони створять надто багато ліквідності. А якщо хтось із вас вивчав саме бухгалтерську справу, ви знаєте, що банки створюють активи у своїх таблицях, але ж є певні здатності і у інших людей, у їхніх паперах. Тож банки, якщо вони мають гроші, вони все ж таки створюють такий попередній борг. Оцей борг буде занадто високим. Я не знаю нічого стосовно ситуації українських банків. Я помітив, що банківський сектор у вас був дуже-дуже повпливали на нього, він змінився. Можливо, це було хорошою ідеєю. Тепер ми знаємо, що багато італійських банків, наприклад, власне, найстарші банки, що існують у світі, саме італійський банк, здається, з 40-х років, цей банк є технічним банкрутом. Тож, мені здається, можливо, у нас знову буде фінансова криза. Надто багато грошей є. І ми переслідуємо можливості для інвестицій. Комбінація саме друкування нових грошей і повернення до саме того, що відбувалося, на жаль, ця комбінація досить поганою. Можливо, це була здорова конкуренція, але у мене немає інформації стосовно цього. Звісно, банки треба регулювати. Абсолютно. Будь ласка, Ігор Ліський. Thank you so much. Дуже дякую, мені було дуже цікаво стосовно того, про що ви говорили. Я підтримую вас повністю, але повертаючись до теми України та викликів, які з якими стикається Україна, як ви знаєте, стосовно конфлікту на Сході, ми не можемо сказати, що Захід насправді хоче зробити ще один план Маршала для України. І не планує індустріалізацію. Всі програми, що включають власне міжнародний валютний фонд та також Світовий банк, мають концентруватись на сільському господарстві, на чомусь іще, на тому, як боротися з корупцією. Жодних грошей, якщо просто сказати, жодних грошей. Є нестача ресурсів. Чи не могли ви нам порекомендувати що-небудь у цій ситуації?
які види промисловості в Україні, на яких треба сконцентруватися? З чого нам треба розпочати? З доріг, з залізниці, з якогось виду промисловості? Які ваші рекомендації? Дякую. Мені здається, треба спробувати пояснити всьому світу, наприклад, що я узнав, що пенсії, наприклад, у Росії значно вищі за пенсії в Україні. З економічної точки зору, це не в інтересах Заходу. В інтересах Заходу, як і під час холодної війни, мати економічний буфер здорових багатих країн проти Росії, яка також поки що ще визначається як ворог. Мені здається, що це треба пояснити Європейському Союзу, адже, вочевидь, вони цього не знають, не розуміють, чи не хочуть про це згадувати, не хочуть про це говорити МВФ, не знаю. Але мені здається, що важливо, що якщо вони хочуть зупинити Росію, їм треба зробити вас багатшими. Вони в цьому мають бути зацікавлені. Мені здається, цей посил, цей меседж має з'явитися для всіх. Мені здається, важливо їм те, що треба врятувати ті види індустрії промисловості, що ще існують, а тоді з деякими, наприклад, я, наприклад, хочу подивитися на стосовно тих суперечок, стосовно заміни саме яких-небудь імпортованих товарів. Із 40 мільйонами населення – це ваша перевага, величезний ринок, ви можете багато чого досягти. У Норвегії скільки? 5 мільйонів. Та у вас більше, майже в 10 разів більше людей. Це для того, щоб ви мали собі самовпевненість, переконати вас у тому, що ви є великий ринок. А види промисловості, які у вас є, наприклад, як я згадував, наприклад, сталь, про неї я також детальніше можу поговорити. Ми рухалися стосовно того, як збільшити саме з 10 мільйонів до 30 мільйонів євро за тонну саме металу. Мені здається, що розвиток, економічний розвиток Великобританії розпочинався стосовно саме податку мита, яке отримують через саме привезення металу. Англійці вирішили, що металічний лом, вже треба цього припинити, це робити, тому що англійці вже тепер самі виробляють необхідні продукти. Була спроба від ЄС зупинити це збільшення експорту, експортних мита. Металолом, який приїздив до Великобританії, сталь, не відправлялася до Великобританії. І мені здається, це була звичайна справа для ЄС. Але вони не намагалися наканати, через нікого покарати через якусь дурість, через якусь нелогічну дурість, яка перевищила їхню саму зацікавленість. Адже вони повинні бути зацікавлені у тому, щоб Україна була економічно здоровою. Мені здається, ось тут є таке неспівпадіння, відсутність збігу. Немає такої зацікавленості. Це звичайна дурість або відсутність прагматизму. Корисно говорити, що є, саме і підтримувати те, що є. Наприклад, інфраструктура – це дуже важливо. І це, можливо, Трампу це вдається значно краще, адже поки що республіканці проти цього. Але інфраструктура, повертаючись до нашого друга, подивіться і збережіть, що у вас вже є. Дивіться в бік високих технологій. Я розумію, що румуни роздають стипендії до людей, що живуть біля їхніх кордонів, а поляки намагаються вкрасти найкращі мізки для себе. Тож у нас є витік мізків, це така проблема. Спробуйте зробити щонебудь з інформаційними технологіями, з модою, з багато з чим. Якщо ми подивимося на власний імпорт,
Ми можемо подивитися, що саме ми можемо самі виробити без особливих зусиль. Ну, спагетті, ви розумієте, це мій такий приклад. Але продавати пшеницю і купляти спагетті після цього – це погана ідея. Спробуйте не бути настільки антикапіталістами. На мій погляд, капіталісти є корисними. Ми відчули у Латинській Америці, що американські капіталісти були задоволені в Латинській Америці, адже вони могли, власне, виробляти в Латинській Америці і продовжувати життєвий цикл своїх продуктів, товарів. І коли автомобіль виходив з моди у Сполучених Штатах, його можна було виробляти у Бразилії, чи в Чилі, чи деінде. Це можливо. Спробуйте зробити більше спільних підприємств. Чи ви хочете, щоб держава стала частиною цього підприємства, чи ні? Я можу вам сказати, яким чином держава долучилася до, наприклад, промисловості в Норвегії. У нас немає достатніх ресурсів, сказали ми. У нас недостатня кількість капіталістів. Тоді нехай вже держава бере участь у процесі. Краще вже держава візьме участь, ніж ніхто не візьме участі. Така була логіка. На щастя, використали підтримку держави. Не через те, що людям не подобалося там приватний бізнес, а просто тому, що його було надто мало. На мою думку, це прагматичне вирішення проблеми. Можливо, ви можете привести партнерів із закордону, Шкода, їхні автомобілі, або заводи з виробництва спагетті, та будь-хто. Мені здається, це хороша ідея, тому що, можливо, у вас не буде достатньо кількості підприємств, але це означає також і тарифну політику, і її зміни. Я читав вашу домовленість із ЄС, я так розумію, мало хто її читав ще. Я так розумію, що вона схожа на грузинську. Можливо, вона трошки коротша. Я маю певне враження, що ЄС не так вже боялися грузинської індустрії. Як грузинський прем'єр-міністр сказав, що вони боялися лише часника. І є такі лобістські групи у ЄС, і ці лобістські групи часника були дуже активними. Але індустріальне лобі України було також діяло. Тож, можливо, вам треба публічно обговорити саме асоціацію із ЄС, повернутися до цих тем і сказати: слухайте, це частина домовленостей, це заважає нам розбагатіти. І заважає нам, це допомагає росіянам. Ця домовленість, асоціація, яку ви підписали, насправді допомагає росіянам. Мені так це все виглядає. Не знаю, чи можете ви говорити так відверто з представниками ЄС. Але мені здається, варто, тому що зараз вони бачать, що схожі проблеми, які є і в Україні, виникають у Греції, в Італії і в інших країнах. Євро, для того, щоб про це і сказати, також згадати, виявився великою проблемою. Адже колись кожна країна мала свою валюту, так? І якщо щось було погано в одній країні, якщо щось відбувалося недобре, наприклад, у Португалії з ескудо, була девальвація, і Португалія знову ставала конкурентноздатною. А потім знищили ескудо. Там є дама, вона хоче щось сказати. Зараз я лише закінчу стосовно євро. У Сполучених Штатах, звісно, є одна валюта. Тож, коли щось погано відбувається у Детройті чи у Мічигані, людям доводиться поїхати з Мічигана і поїхати кудись, де є робота. У ЄС так було, була девальвація. Але політики розуміли, що можна створити певним чином американську систему. Якщо у Греції відбувається щось недобре, греки не можуть дозволити собі девальвацію, грекам доведеться поїхати з Греції, вони можуть поїхати до Німеччини, німці не хочуть їх там приймати. Але це єдине, що залишається.
залишається, адже девальвація і змушує людей переїжджати. Мені здається, це також стосується саме ЄС, сильно впливає на ЄС. І євро доведеться повернутися на ті позиції, які воно займало на початку. Спершу євро створювали для того, щоб воно було валютою, яка посилює для сильних країн. Німеччина, Нідерланди, Франція. Ось для кого створювалося євро. А потім в ейфорії, в такому собі тріумфі після таких повернення з Маастріхту, сказали, нам треба продемонструвати солідарність і зробити всі бідніші країни Європи, зробити їх також членами ЄС. І це не було вияв солідарністю, це була катастрофа, але це був цілий ряд поганих рішень, які прийняли тоді. Такий собі результат тріумфалізму. Мені здається, цей тріумфалізм розпочався у 89-му і помер минулої осені, разом, коли з'явився Трамп. Це стосується також і безпеки, і може призвести до хаосу, але для України це однозначна перевага. Пане Рейнард, дуже дякую за таку цікаву презентацію і теорію, яку ви нам представили, що має багато чого корисного для України. Вікторе, дуже дякую, що ви це організували, таку можливість зустрічі для інтелектуального обговорення важливого розвитку для України. Пане Рейнард, я би хотів дещо додати в таких викликів для цієї, власне, дискусії, якщо ви не проти. У вашій презентації ви згадували Білорусь як приклад країни, яка досі втримала неефективний радянський стиль промисловості і завдяки цьому мала можливість досягла відносно високого, власне, зростання, істотного зростання економічного за останні 25 років і досягла відносно високого стандарту життя, принаймні порівнянні з Україною. Також у вашій презентації ви згадували про Латвію як приклад країни, яка пройшла деіндустріалізацію і відтік населення. Латвія також є прекрасним прикладом для того, щоб порівняти її з Білоруссю, тому що всі ці країни належали до Радянського Союзу раніше і мали приблизно однаковий статус, умови у 90-91 роках. Втім, Латвія також змогла продовжити економічне зростання протягом 25 років і засновуючись на усіх показниках, Латвії подобається значно вищий рівень, в них значно вищий рівень життя, ніж в Білорусі. Або, можливо, є приблизно та сама ситуація в Естонії. Адже, мені здається, це для вас досить знайома ситуація, так? Отже, яким чином це можна взагалі долучити до контексту вашої всієї роботи, в рамках вашої роботи? Добре. Латвія – це країна, де близько 20% населення поїхало. Латвія дуже сильно відчула на собі відтік населення. Латвія втратила багато видів промисловості. І національною травмою є те, що стільки людей поїхало з країни. Але перевагою є те, що вони близько знаходяться до Скандинавії. Країни Балтики виробляли, наприклад, папір. Зараз вони використовують ті самі дерева, щоб продавати, наприклад, їх на спалення. І замість виробництва паперу вони виробляють, відповідно, саме деревину. Це прогрес. Розвал, а саме колапс у Латвії був дуже і дуже серйозним.
Стосовно 2010 року, подивіться на рівень експорту, статистику експорту Латвії, і ви побачите, що Латвія експортувала автомобілі. Ви можете спитати, яким чином Латвія експортувала автомобілі, якщо вони не виробляли автомобілі? А це були автомобілі, які забирали банки, адже люди не могли їх оплатити, адже був колапс економіки, і, відповідно, їм довелося реекспортувати ті, повторно експортувати ці автомобілі, які не можна було оплатити. Ці три країни – Естонія, Латвія та Литва – надзвичайно відрізняються одна від одної. Вони не лише за своєю історією, їхня мова також походить з трьох, наприклад, мовних родин. Настільки вони відрізняються. Естонія – це, звичайно, історія успіху. Історія успіху Естонії у тому, що вже з радянських часів вона мала високі технології, електроніку, виробляла електроніку для радянських космічних програм і так далі. Наприклад, Skype. Skype – телефонія. Це ж, власне, технологія, заснована ще з радянського інституту кібернетики у Таліні. Але додали підприємство та підприємців з Данії та з Фінляндії. Естонія знаходилась настільки близько до Фінляндії, їхні мови настільки схожі, що у них є навіть фінські телеканали. Тож культурно, певним чином, Естонія дуже швидко інтегрувалася. І через високі технології, і завдяки саме близькості географічній до Данії та Фінляндії, Швеції, ці високі технології вижили. Грузія була в іншому руслі, в хабі високих технологій Радянського Союзу, але сусідів не виявилося. Не було Фінляндії, не було Швеції у якості сусіда. І, відповідно, ця технологія у Грузії просто вимерла. Вони тепер імпортують для себе інженерів. Тож географія має значення, географічний фактор. Що країни Балтики знаходяться близько до Скандинавії, це перевага для них. А Грузія далеко від Скандинавії. Це для них був недолік. Тож Латвія, наприклад, сільська місцевість у Латвії – це досить сумно. Це значно гірше, ніж сільська місцевість України. На жаль, не чути без мікрофону. Так, якщо деіндустріалізація відбувається, 20% населення поїде. Це надзвичайно величезна кількість народу. Так, і ще одна тема, ще один необхідний пункт, який варто зазначити, вони є членами ЄС, так? Так, ЄС зробили певний рай для податків у Естонії. Така собі безпечна гавань – це Латвія. ЄС намагається це зробити. Але що цікаво стосовно Білорусі? Економісти у Гарварді зробили певну модель складності, економічних складностей. І мають певну ідею, чим складніша економіка, тим більше, відповідно, розподіл праці, тим більше кількість професій та видів промисловості. Норвезький журналіст мене якось сказав, а яким чином через таку складність, як так виявилося, що у Білорусі це вдається значно краще, ніж в Норвегії? А мені довелося спробувати це пояснити. Ну, можливо, тому що Норвегія дуже спеціалізується на нафті. А Білорусь значно більш диверсифікована. Тож, якщо подивитися з точки зору складності, Білорусь значно складніша. Але я не захищаю комунізм чи диктатуру, не думайте. Я лише кажу про економічну структуру. Лише одну ремарку, можливо, вам це буде цікаво заради дискусії. Білорусь, можливо, не дуже хороший приклад у цій ситуації, тому що, як ви й казали, країни Балтики мали субсидії від ЄС, і відносно непогано вдавалося Білорусі зараз завдяки туризму.
не можна особливо довіряти саме урядовій статистиці, адже це диктатура, ви це знаєте, вони можуть вам наводити будь-які цифри, які ви захочете. І, можливо, важливішим є те, що Білорусь отримує багато субсидій, також будучи маленькою країною, Білорусь отримує багато субсидій з Росії. Переважно через знижки стосовно імпорту, імпортування енергетики, нафти та газу. Я можу вам навести цифру. Донедавна Білорусь отримувала національний газ з Росії за $70 за 1000 кубів. Остання ціна для України була 200. Тож, через промисловість радянського стилю, яка була дуже неефективна і, відповідно, вимагала багато енергетики, але газ був дешевий, завдяки цим субсидіям Білорусі вдалося втримати цю промисловість в вигляді призу, в вигляді переваги для своєї політичної орієнтації. А Україну змушували платити риночні ціни, ринкові ціни, і, відповідно, у нас не було і такої можливості. Але для того, щоб підсумувати цей прекрасний рівень економіки, це Білорусі, це результат їхніх субсидій з Росії, через те, що Росія зараз не в дуже хорошому в становищі, тож ми побачимо, що ще відбудеться з Білоруссю. Ні-ні, я не намагаюся зробити героїчною Білорусь, ні, це так, про всяк випадок один з прикладів. Дякую, давайте повернемось все ж таки до України, прошу. Дуже дякую. Мене звати Ксенія Лукшина, я журналістка з Business.ua, і, власне, моє питання, я б хотіла повернутися до теми стосовно асоціації з європейською вільною зоною, про яку ми почали говорити. Питання про те, що ми не бачимо економічного дива, які багато політиків нам пообіцяли. Ми лише бачимо, що експорт до ЄС збільшився на 13%, і це, напевно, що в основному експорт сировини, а от до Росії знизився на 25%. Моє питання у тому, чому це відбувається і кого в цьому звинувачувати? А по-друге, можливо, нам треба пошукати інші ринки, які лише виникають, наприклад, для того, щоб сконцентруватися на Китаї як основний ринок, як ви вважаєте? Дякую. Як я казав, я не знаю деталей саме асоціації вашої. Мені здається, досить мало людей читали саме цей договір. Можливо, європейці трошки перемудрили. До речі, 98-й з'явилася дуже важлива доповідь у ЄС. Там порахували вигоду від одного ринку. Яка вигода буде, яка користь? 85% цих прибутків прийшла із саме повернення, підвищення повернених коштів, що виробництво також залучатиме більші ринки. Якщо ви подивитесь на цей рапорт, на цю доповідь, ви побачите, що переважна більшість країн, в яких зростає ринки, пан Джекіні сказав, о, тоді ми закінчуємо цю суперечку, цей аргумент, я не маю що сказати. У 90-ті ЄС інтегрували Іспанію. Вони зробили все, щоб ці види промисловості вижили. Машинобудівна промисловість, автомобільна промисловість вижила завдяки саме пониженню мита. ЄС дали зрозумілий план Маршала. До 89-го року, а 91-го років ЄС розуміли цю логіку, а після цього перестали її розуміти. Можливо, угода з ЄС створювалася в ейфорії саме стосовно вільної торгівлі та тріумфалізму після Другої світової. Я би сказав, що Китай не є таким, дуже швидко вчиться, він є досить значним ринком,
Але мені здається, варто звернути увагу до країн, які з вами є сусідами, в тому числі Туреччина. Туреччина – це дуже великий ринок. Я провів кілька вихідні з 30 представниками молоді. Вони були з Грузії, з Вірменії, з України, з Білорусі, з Молдови. І історія нас вчить в тому, що вільна торгівля завжди – це добре серед людей та націй, які на одному рівні розвитку. В 50-ті, в 60-ті, на початку 70-х Норвегія, Швеція були найкращими покупцями одна в одної, хоча вони були досить маленькими. Що вам треба спробувати зробити? Це саме орієнтуватися на країни, які на тому ж рівні розвитку, як і ви. Цікаво також думати про той націоналізм, який був у Скандинавії 100 років тому. Це був такий націоналізм, який я захищав власну країну, але також я захищаю інші країни, щоб вони мали ту саму свободу, як і я. Мені здається, це досить важливо, адже ми вступаємо в еру, можливо, досить неприємного націоналізму. Націоналізм Трампа – це там, нехай Бог благословить Америку і прокляне всі решта країни. Це не той націоналізм, який сконструював, збудував Європу, створив її. Найбільш націоналістичні представник, а саме пан Бьорнсон, він отримав Нобелівську премію з літератури у 93-му році. Він був дуже великим націоналістом, але він був національним героєм у Словаччині. Адже він боровся за права Словаччини, щоб вона була незалежною, так само, як боровся за права Норвегії бути незалежними. Тож, мені здається, що якщо Україна та її сусіди можуть зібратися разом із Грузією, із Вірменією, із країнами, які є у цьому регіоні, і спробують мати вільну торгівлю із ними, Німеччина продає чорні автомобілі на Францію та імпортує блакитні автомобілі до себе. Це прекрасний обмін, симетрична торгівля. А ви у кращому положенні. У вас є симетрична торгівля із сусідами. Тож мені здається, легше попрямувати до сусідів. Аніж до Близького Сходу чи до Китаю. Бо Китай більше зацікавлений у вашій сировині. Але якщо ви додасте вартості вашій сировині, тоді це буде добре. Грузія, наприклад, займається експортом. Замість експорту горіхів, вони могли б експортувати, наприклад, горіхове масло. Але замість цих горіхів вони зможуть збільшити вартість більш ніж в 10 разів. Тож горіхове масло до Китаю – це була б прекрасна ідея, а не горіхи до Китаю, якщо ви розумієте мою логіку. Китайці зрозуміли гру Заходу вже досить давно, до Трампа. Захід вірив у власну пропаганду. Але Китай розумів цю гру ще давно. Китай та Індія захистили своє виробництво та промисловість до 40-х років. Вони робили це досить ефективно і під час комунізму у Китаї. І вони також слухали пана Ліста довгий час. Тож мені здається, трошки не по темі, вочевидно, стосовно торгівлі, те, що відбувається з Росією, це проблема, але я розумію, торгівлі з Росією – це проблема. Багато чого з ваших продуктів також планує до Молдови, не знаю, можливо, і до Росії. Товари завжди знаходять нові шляхи. Але, будь ласка, зверніть увагу на своїх сусідів та намагайтеся додати вартості того, що ви, наприклад, експортуєте до ЄС, і додавайте вартості до, власне, своїх продуктів. Не продавайте пшеницю, а продавайте спагетті. І дивіться від пункту до пункту все. Вивчайте все. Сергій Нагорний, мене ім'я Сергій. Мене звати Сергій Нагорний.
Я міжнародний журналіст. Дуже дякую за таку презентацію. Пане Рейнард, я маю питання стосовно того, яким чином ми можемо в майбутньому допомогти яким чином допомога Україні може зробити Україну багатою країною? Я сподіваюся, ви погодитеся у тому, що протягом 25 років незалежності України Україна досі не досягла рівня економіки та відповідної стратегії. Наприклад, у регіоні Чорноморському регіоні, як ви знаєте, цей регіон включає країни Балтики. Чому Чорноморський регіон? Польща, Каспійські країни, Туреччину і так далі. Як ви вважаєте, чи можливо розпочати зараз нашу нову регіональну стратегію для України? Адже ця стратегія зможе допомогти нашій країні стати лідером в регіоні. Адже минулого року Польща зазначила, що хоче стати регіоном, лідером Чорноморського регіону в нашому регіоні. Адже сьогодні Польща саме орієнтується на Східну Європу. Дякую. Мені здається, що Польща досить багато чого досягла. Це цікавий випадок. Перш за все, це дуже великий ринок, як і ви. І коли виробник шоколаду у Фінляндії зрозумів, що їм потрібен завод на заході Європи, вони обрали Польщу, адже це великий ринок. Польща також досить успішно боролася і з тим, щоб залишити в себе злотий. Вони не потрапили у цю пастку, як Греція, Італія та Португалія, і це свідомо. Те, що недобре у Польщі, може відбутись девальвація. І третє найважливіше, що відбувається у Польщі, що про що, можливо, ми недостатньо істотно згадали, що Польща, люди мого віку, насправді, ми пам'ятаємо, ми чули про революцію в Угорщині у 56-му році, але була і ще одна революція у 56-му році, це коли пан Гомулка відмовився колективізувати польське сільське господарство. І що ми знаємо зараз, наприклад, із досвіду Норвегії? Що незалежні фермери надзвичайно важливі для політичної стабільності і для економічної стабільності. Адже коли все добре у містах, люди на фермах, у господарствах їдуть до міст і шукають там роботи. Коли ж бізнес відбувається повільно у містах, вони повертаються до сільської місцевості. Можливо, ще одна людина на полі з картоплею не настільки добре для ефективності, але соціально це дуже важливо, що ця людина не залишиться в нетрях міста і йому чи їй потрібна буде допомога. Що я бачу в якості паралелі з Латинською Америкою, це те, що коли величезні феодальні фермерства у Латинській Америці розділили в ім'я демократії, вони перестали експортувати, адже вони стали незалежними одиницями, де фермер займався тим, що їв, виробляв те, що їв, і, відповідно, їм цього вистачало. Це можна провести паралелі з багатьма радянськими, колишніми радянськими країнами, коли сільське господарство, величезні колхози розпустили, ви втратили, власне, масштаб, ви втратили можливість експорту, адже ферми розділилися. У мене була історія стосовно того, як два фермери розділяли трактор. Один хотів забрати праві колеса, а інший
колеса з лівого боку трактору і розібрати трактор. Саме це і відбулося в Латинській Америці. Трошки інше було в них минуле, лише бекграунд. Повертаєтеся до задоволення власних потреб. Але менш здоровому шляху, ніж це, який мала Польща. Польща цікава тим, що вона зараз у ЄС. І відносно мало що можна зробити, можна змінити. Їхня національність довгий час відчувала пригнічення через націоналістичні рухи у тому числі. Мені здається, через ЄС досить важко з ними бути партнерами, саме через те, що вони є частиною ЄС. Але якщо ви зможете щось зробити в унісон, разом, якщо ЄС це дозволить, якщо ЄС дозволить які-небудь домовленості між, наприклад, індустрією з Польщі, яка може інтегруватися з українським промисловством, якщо ЄС це дозволить, це, звичайно, буде доброю ідеєю, абсолютно. І так, сумно, що так мало чого відбулося за 25 років, погоджуюсь з вами, але гарні новини в тому, що може нарешті відбутися. І я сподіваюся, що ЄС нарешті прокинеться. А хоча у ЄС є досить багато внутрішніх проблем, у них немає часу переживати за Україну. Добре, що в мене є час, що я можу це все зводити до спільного знаменника. Але, вочевидь, регіональна стратегія я рекомендую нею зайнятися. Я бачив молодь з багатьох країн, з які спілкувалися багатьма мовами. Вони знали англійську, але вони мали багато культурних відмінностей, і вони знаходили спільну мову. Вони були як брати один одному. І це добре для сусідів. Доброго дня. Дякую, пане професор. Хотів поставити питання все-таки про Україну. Ми тут часто знаходимо підтвердження ваших суджень, хоча втручання держави в економіку все-таки в країні, де інституції достатньо слабкі, має певні ризики. І під час дискусії і в вашій презентації неодноразово згадувалось сільське господарство. І в мене питання таке, яке, на вашу думку, має бути втручання держави при впровадженні вільного ринку землі, на якому наполягає зараз Міжнародний валютний фонд, і ця вимога вписана до відповідного меморандуму. Дякую. Два пункти. Отже, інституції та ринок землі. Є така міжнародна пересторога. Вона виникла через кількох американських університетів, робіт американських університетів, що є величезне зусилля загарбати землю в усьому світі. Що такі країни, як Південна Корея, має територію третину острова Мадагаскар, і там є іноземні нації, представники, що купляють землю для Таїланду, для власних їхніх країн, для власного споживання. Я це називаю синдромом Східних островів, адже у 1860-ті англійські компанії придбали повністю всі острови, Тихоокеанські острови, на захід від Чилі. Компанія придбала цілий острів і вирішили, що цей острів має призвозити, власне, баранину до Англії. Тож вони закрили всіх мешканців цього острова у столиці, який був практично трошки більшим, ніж їхнє село, і сказали, тепер це земля наша. А мешканці цього острова, які вирощували все навколо, по всьому острову, вони втратили поля. І єдине, що вони могли
завдяки чому вони могли вижити, це красти у англійських компаній. Тож для мене синдром цього острова – це ситуація, коли місцеві мешканці не можуть дозволити собі придбати їжу, яка виробляється на їхній власній землі. І ось чого я боюсь, ось що ми бачимо на Мадагаскарі, бачимо у багатьох країнах Африки. Це лише початок. Я би вже переживав. Адже мені здається, в цьому є певний здоровий націоналізм. Не дозволяйте багатьом мультинаціональним компаніям мати у власності вашу землю. Так, я знову заглиблююсь в політику, не хочу. Але я бачив цей синдром цього острова. Мені здається, це небезпечно, це ризик, що Україна не зможе дозволити собі придбати їжу, яка вирощується у вас і в Україні, бо ви тепер витіснені з ринку. Чому люди, що володіють вашою землею, вони володіють ринками? Це дуже небезпечно. Так, ринок, так, це важливо, але ж не завжди. Це не найголовніше. Є певні речі, які не мають, ну, наприклад, проституція. Вона ж не повинна виходити на ринок. Коли ми вже з вами переходимо на особисті терміни, ми це можемо назвати проституцією. Треба мати на увазі обмеження ринку. Сполучені Штати у 90-ті підписали певний нафтовий договір із Мексикою і зрозуміли, що у цьому договорі мексиканські далекобійники могли проводити весь цей бізнес далекобійників у Сполучених Штатах. Коли вони надіслали, американці надіслали цей договір назад до Мексики, вони виправили лише одну сторінку, і мексиканці цього не помітили. Там було зазначено, що цей договір не стосується саме далекобійників величезних вантажівок. Адже їхній ринок може знищити всю промисловість, величезну сферу промисловості. Американці цього не сказали, але їм дуже добре вдається захищати себе від негативних наслідків ринку і продавати всім решта те, що в них є перевагою для ринку. Тож американці мали досить цікавий слоган, лозунг у 1820-ті, коли англійці захищали свою промисловість. Не робіть так, як кажуть англійці, робіть так, як робили англійці. І мені здається, це прекрасний слоган для України. Не робіть, як ЄС та Америка вам кажуть, робіть, як ЄС та Америка роблять або робили. Не слухайте того, що вони кажуть, а слідуйте тому, що вони робили. Якщо я можу представити ці терміни, власне, цього острова, синдром цього острова, якщо існує такий ризик, це досить істотний ризик. Я не буду сперечатися, але у нас у Норвегії, в Данії і в Швейцарії є певні правила, коли іноземці можуть купляти лише у Швейцарії, наприклад. Це капіталістична країна. Якщо ви іноземець і намагаєтесь придбати квартиру в Цюриху, у вас будуть певні проблеми. Іноземці можуть лише придбати нерухомість у недорозвинених регіонах, де треба вкладати гроші, не там, де є гроші. Швейцарія, власне, якщо ви хочете зрозуміти різницю між консерваторами та неолібералами, Швейцарія – це цікава країна, вона консервативна і абсолютно не має стосунку до неолібералізму. Тож для мене те, що робить зараз Швейцарія, це не тільки банки. Подивіться, зверніть увагу на їхнє виробництво. Це хороша ідея. Не намагайтеся продати срібло ваше, родинне срібло. Інший приклад. Піночет. Генерал Піночет у Чилі, напевно, що дуже представник правих сил, найбільший представник правих сил, який я тільки можу уявити. Єдине, що він не робив, це приватизація. Шахти
шахти, які виробляються саме у Чилі, шахти саме з міді. Піночет сказав, ні, родинне срібло, тобто мідь, ми продавати не будемо. Це шахти, які має бути власником яких має лишатися держава і не продаватися іноземцям. Вчіться у Піночета. Біда в тому, що в Малайзії, наприклад, що китайці надто багато чим є власниками, надто багато чого. Вони тоді випустили закон, прийняли закон, коли всі компанії мають 51% мати власності саме малайського походження. І ми побачили, що є багато, наприклад, підставних людей у Малайзії, які є підставними власниками для китайців. І навіть якщо ви хочете залишити національний контроль, це досить складно. І переважно власність, щойно вона потрапляє за межі країни, все стає ще складнішим. У Бостонському університеті є професор, який проводить дуже цікаве дослідження саме захоплення земель по всьому світу. Можливо, він вам найкраще розкаже. З ним варто сконтактуватися. Адже це серйозний і тривалий процес, який зараз відбувається. Не ставайте як той острів. Світовий банк та Міжнародний валютний фонд, коли щось відбувається, вони звинувачують корупцію, звичайно ж. Але є певний незбіг, адже інституції, а також виробництво з контексту, це не те, щоб там венеціанці винайшли права власності для того, щоб збудувати місто. Ні, вони це все видумали для того, щоб у 1152 році винайти відповідну систему привласнення. Тож спершу з'являється проблема, а тоді вирішення. Венеціанці не винайшли страхування для того, щоб провадити торгівлю на довгі відстані. У них були торгівля на довгі відстані, це було ризиковано, це було надто складно. І у них були 50 власників, які мали 2% кожного корабля. Надзвичайно складно. А у цій ситуації вони винайшли страхування. Але розподіляти так ризики, а не власність. Очікувати, що інституції, що з'являються у промисловому суспільстві і в сільськогосподарському також, щоб у вас з'явилася промисловість, це неправильний порядок. Все має бути навпаки. Це основна помилка цього міфа світового банку. Можете подивитися на Зімбабве. Там центральний банк каже, ми нічого не можемо зробити, адже нам треба спершу мати інституції. Ні, насправді, вам треба, щоб з'явилася структура економіки, а тоді вже з'являються певні відомства та інституції. Це така логіка, це проблема курки та яйця. Але принаймні це логічна проблема. Стосовно інституцій та стосовно саме виробництва землі, це також складні проблеми. А особливо, коли є права власності іноземців, в Малайзії вам можуть сказати, що ви можете бути технічними громадянами України, але насправді все не так. І з ними досить важко знайти спільну мову. Все складно, заплутано. Дуже дякую, професоре. Дуже дякую, українська експертиза промисловості. Володимир Власюк, ви згадували про те, про Піночета. Все більше і більше враження стає, що Україна має пережити все-таки період диктатури. Можливо, якогось освіченого диктатора чи ні. Але, власне, нам потрібно багато інвестицій в Україну. Рівень акумуляції капіталу дуже низький, лише 14% стосовно ВВП. У нас зараз така ситуація склалася, що багато монополістів, наприклад, в енергетичному секторі, обмежують цей процес. І на регіональному рівні місцеві бізнесмени також не особливо раді, що вони бачать біля них певних конкурентів.
І по відношенню до цього, в цьому підході, ми можемо побачити наші відкриті ринки та вільний потік інвестицій, що це може допомогти нам стосовно потоку інвестицій в Україну. Ваша теорія, здається, дуже підходить для України в цьому відношенні, але де місце для політики конкуренції у вашій концепції? І що ви порекомендуєте для України, щоб ми, власне, підвищили конкурентоздатність в Україні? Адже всі ми знаємо, що конкурентоздатність призводить до процвітання. Є такий слоган. Дякую. Інвестиції, а також капітал – це проблема. Але якщо подивитися на історично, на незбереження призводять до інвестицій. Переважно це, наприклад, податкова політика відповідна, яка відома, наприклад, норвезька політика податків відома вже протягом десятиліть. Щойно капіталісти залишають свої прибутки у компанії, вони не платять податки. Коли вони вже показують прибуток, вони, звичайно, платять податки. Якщо вони повторно інвестують свої гроші у країну, вони не платять податки. Мені здається, це дуже важливо виявити за буквально 5 років після Другої світової війни. І ось такі от гроші, вони є надзвичайно важливими. Це прибутки, що втримуються на підприємстві. Мені здається, що політична нестабільність призводить до досить короткострокових результатів. І це ще один досить підлий, важкий коло, порочне коло. Стосовно конкурентноздатної політики, від країни до країни це все відрізняється. У Африці, наприклад, одна людина може отримати монополію на виробництво велосипедів і імпортує всі велосипеди, всі запчастини і робить собі марки, продає ці велосипеди. Ви ж не хочете цього, так? Але якщо ви вже такий великий ринок, більш ніж 40 мільйонів людей, я думаю, що конкуренції буде достатньо, можливо, навіть забагато. І ці короткострокові капіталісти зможуть здобути прибуток у довший період. Але, як я згадував, ви зможете іноземний капітал у спільних підприємствах так само отримувати. І мені здається, ви побачите, що у деяких підприємствах, в деякому бізнесі конкуренцію створює саме представник іноземного бізнесу. Якщо у вас є дві компанії, що, наприклад, збирають автомобілі, політика конкурентоздатності буде у тому, щоб люди були і за меж країни. І так буде значно ефективніше, щоб вони змогли поратися з вашими тарифами. Це баланс, і це відрізняється від одного виду діяльності і промисловості до іншого. Переважна більшість видів діяльності промисловостей, конкурентоздатність сама турбується про себе, крім якщо ви бачите величезні сварки та бійки між Європою та Сполученими Штатами. Адже Європа звинувачує в обманах стосовно літаків, а також високих технологій, або, наприклад, саме податкових гаваней, таких безпечних. Тому що ви ж не скажете, що ви зможете створити компанію, що буде конкурувати з Білом Гейтсом. Так, конкурентоздатність потрібна, конкуренція потрібна, але іноземна конкуренція, її може бути достатньо в деяких випадках. Мене звати Володимир Співаковський, я президент корпорації Grant. Професор Райтнер,
Я дуже вам хочу подякувати за те, що ви даєте надію нашій країні та нашим промисловостям. Але успіх промисловості залежить не лише від грошей, а також від природних ресурсів, але від людського капіталу і від системи освіти. Наша система освіти зараз не така добра, і багато студентів їдуть за кордон. Чи є у вас якісь пропозиції стосовно того, як розвинути нашу систему освіти? Адже без відповідних розумних людей у нас немає шансу мати прогрес у промисловості. Мені здається, стосовно системи освіти, хорошим прикладом це країни азіатські тигри. Корея має певний промисловий план створити багатьох інженерів, і вони дають відповідну освіту багатьом інженерам. Дуже часто у бідних країнах, ви бачите, є незбіг між політикою освіти. І ви бачите, що багато людей, які можуть працювати за кордоном. Тож координація між індустріальною політикою та політикою інвестицій дуже важлива. Мені здається, що у вас є досить високого рівня системи освіти. І дві країни, які мали надзвичайний успіх стосовно саме освіти, це Ірландія та Тайвань. Я у 80-му році, моя перша робота в університеті була, це радник американської компанії стосовно промислової політики. І у них сам міністр, прем'єр-міністр Горі, мав певне бачення, яким чином країна має заглибитися у питання інформаційних технологій. Вони почали давати відповідну освіту в коледжі у Дубліні у 80-ті роки. В перший рік всі випускники поїхали. В другий рік два випускники лишилися. Але через 8 років, коли Ірландія побудувала оцю індустрію, цю промисловість відповідними податками і так далі, власне, ці студенти повернулися із своїми родинами з Кремнієвої долини. Вони повернулися до Ірландії, адже вони хотіли, щоб їхні діти росли в Ірландії. Нам вдалося повернути відтік мізків, зробити, власне, це притоком мізків. Це також можливо. В довгостроковій перспективі у багатьох людей є корені, вони хочуть повернутися туди, де вони народилися. Тайвань – це інший приклад. Багато людей мігрували, мігрують з Тайваню, а потім їм вдається повернутись. І є різні стратегії. В Тайвань і в Данії – це дві країни, які могли вирости, досягти росту через відносно невеличкі компанії. Тож можна збудувати певне багатство, певне процвітання з маленьких компаній. І Тайвань, і Данія – це приклади цього. Є інші країни. Швеція. Швеція виросла на великих компаніях. Тож є багато шляхів, яким чином досягти успіху. Але політика освіти – це, звісно, дуже важливо. У вас же є освіта, що стає все більше і більше мультинаціональним бізнесом. Скільки у вас є іноземних студентів в Україні? 50 тисяч? 5 тисяч? Це досить велике число, тож у вас хороші є університети. І хороші університети можуть бути джерелом саме обміну студентів. Норвегія навчає лікарів та психологів в Угорщині, а чого не в Україні? Ви, власне, можете мати великі, прекрасні традиції, міцні традиції університетів та великий економіст. Казав, що не дивіться це на проблему, дивіться, що це може стати і можливістю. А також відносно невелика ціна, адже студенти відчувають надто високу ціну, вони завжди на них це впливає. При відносно невисокій ціні освіти це також можна використати як вид промисловості, що зростає. Люди,
студенти, що приїжджають у такі міста, як Київ. Так, це проблема, але мені здається, що вам треба продовжувати направляти ресурси в освіту. Я радник для підприємців. Дякую вам за уроки історії, історії економіки. Моє питання таке. У вас є просто зараз, можливо, якісь адекватні рішення, яким чином відновити нашу систему саме відповідної промислової політики? Адже зараз у нас відбувається у реформах певні, ну, реформи відбуваються, певні реформи. Дякую. Мені здається, різні країни мають різні приклади. Хороші вирішення для різних проблем можна також запропонувати різним країнам. Бразилія – це цікава країна, просто зараз вони мають купу проблем, але бразилійці, сама Бразилія мала прекрасний банк з розвитку. Мені здається, одне з того, на що вам треба звернути увагу, це поїхати, власне, до посольства Бразилії і сказати, ми хочемо у вас повчитись. У них за довший час вони розвивали програми для допомоги великому бізнесу, маленькому бізнесу, і багато бразильських компаній, які отримали прибутки і підтримку кредитної політики держави. Тож давати гроші для фінансових інвестицій – це досить ризиковано, і треба це вміти, мати певні навики. Вам треба мати, як те, що кажуть німці, знаєте, демократія Вебера? Ми пишемо, власне, це чорнилом. Отже, у нас є одна чорнильниця для приватних листів, інша чорнильниця для урядових листів. І відповідно до того, хто для кого ви пишете, для кого ви використовуєте ці чорнильниці, треба використовувати відповідні чорнила. Мені здається, це є такий приклад бюрократії, яка вам потрібна. І тоді багато чого вдасться. Френсіс Бейкон ще у 1605 році сказав, що є два види людей. Ті, що збирають гроші, і ті, що збирають технології. І вам треба просто збалансувати між цими людьми, які збирають гроші, та тими, хто збирають технології. Ви намагаєтеся порівняти капіталістів та підприємців. І це досить складна справа. А також цікаво є те, що Бейкон, коли він зазначив цей слоган, він сказав, що гроші це практично як добрива, корисне лише, коли ви їх розсіюєте. Цьому і весь фокус. Якщо ви, наприклад, маєте всі добрива і ви їх складете вкупу, ніякої користі вони не принесуть. Те саме стосується грошей. Якщо вони у вас є вкупі у фінансовому секторі, ніякої користі вам це не принесе. Їх треба розсіювати. Сполучені Штати також довший час мали дуже ефективну адміністрацію невеликих бізнесів. У Вашингтоні була одна будова, де була адміністрація стосовно невеликих бізнесів, яка допомагала розвитку, а за два квартали був Світовий банк та МВФ, що казали, ні, цим не треба займатися. Ось іще один приклад того, що не робіть, що вам кажуть американці, робіть, як вони робили. Отже, відповідно, маленькі підприємства, якщо ми згадаємо 80-ті роки, тоді були спеціальні адміністрації, що допомагала їм впливати та функціонувати. Порівняйте цей процес з бразилійцями. І саме Банк Бразилії розвинув багато цікавих теорій економіки та політик. Можна багато чому навчитися у багатьох місцях, різних місцях. Але це нелегко. Вочевидь, підприємницький талант надзвичайно важливий. І дуже часто підприємництво походить від меншин.
у підприємництві кажуть, те, що створює саме підприємництво, це саме відносно невеличкі групи людей. Це можуть бути емігранти у Сполучених Штатах, людей, які не прив'язані до рутини, до щоденних своїх справ. Вони можуть бути підприємцями. Ось вони різні підходи, різні культурні відмінності, на яких також треба зважати. І треба дати їм можливості для підприємництва, адже це і є ключ до їхньої діяльності. Це можна також у багатьох масштабних речах залучати державу, але переважно те, що відбувається, засновано на підприємництві. Дякую, професоре. Пане Лукач. Ростислав, економічний консультант. Моє питання до конкурентоспроможності України як країни, підприємств, які тут розташовані. Слідуючи порадам МВФ, інших економічних радників за кордону, наш уряд зараз зробив ціну на енергоносії і електроенергія. У нас зараз вище навіть, ніж у деяких країнах Східної Європи, газ, ринкова ціна. Але ми видобуваємо свого газу майже стільки, скільки потрібно. І якщо підвищити за декілька років розмір видобування, а це є можливості такі, оскільки дуже великі є запаси, то ми могли б, наприклад, таку ідею запровадити, як на певний період, там 10-15 років, той план Маршала чи якийсь там період до євроасоціації повної, наприклад, зробити для підприємств, які розташовані в Україні, пільгові ціни на електроенергію, газ. Як ви відноситеся до такої ідеї? Дякую. Моя власна країна, Норвегія, нам пощастило, адже сировина, яка у нас була, це була електроенергія. І 110 років тому її не можна було транспортувати на великі відстані, адже була велика втрата, десь 1% на кілометр. Тому нам довелося індустріалізувати підводні заводи. У нас були буквально заводи під водою, під водоспадами. Коли покращилися технології, у нас з'явилася електрика сучасна, ми могли пересувати, власне, вже і транспортувати електрику, наприклад, до Німеччини, якщо ми хотіли. Але, на щастя, дуже довго у нас були дуже різні ціни для логістики, для промисловості, для всіх решта. Це хороша ідея. Хороша ідея. Ісландія зараз стає конкурентно здатною стосовно алюмінія. Чому? Тому що їхня електрика настільки далеко, що навіть із сучасною технологією електрику не привезеш на континент або в Німеччину. Це така природня перевага. І мені здається, що абсолютно дві різні ціни на електрику мають бути. Це завжди суперечка стосовно того, яка має бути ця ціна. Але можете повернутися до досвіду Норвегії і подивитися, що зробили там. Норвегія не має нічого зі сторони. Ми не стали найбільшими виробниками алюмінія. Тож ви можете зробити щось подібне. Була написана важлива книга стосовно Південно-Східної Азії, управління ринком. Мені здається, це досить хороша ідея. Вам треба управляти ринками, не відпускайте їх, не дозволяйте їм діяти самотужки, управляйте ними. І один зі способів ними управляти буде мати диференційовані ціни. На жаль, час нашого округлого столу добіг кінця, і я попрошу професора Райнерта зробити заключні ремарки. Професор Райнерт, would you be so kind as to give us final? Я вважаю, що ключовим
Основним то, що я казав, що економічна структура має значення. Я хочу, щоб в ЄС це розуміли. Якщо всі люди будуть мити підлоги у лікарнях у Києві і поставимо їх всі в одну країну, а всі сержанти вони будуть в іншій країні, тоді у нас буде одна багата країна, одна бідна, ті, що миють підлоги, і, наприклад, сержанти. А якщо сержанти будуть вчитися в одній школі, а їхні діти, що мили підлоги прибиральниць до іншої школи, у нас буде дуже класова нерівність велика. Тож економічна структура має значення. У цій економічній структурі виробництво має значення. Більше за все, також послуги також мають, сектор надання послуг має значення стосовно саме активу, який ви здобуваєте із цього сектора. Тож, недосконала конкурентна здатність та технології – це те, що призводить, власне, веде суспільство вперед. Я повернуся до слова саме пана Шумперта, який був економістом, і він казав, що інновації мають бути у серці капіталізму. Не гроші, а інновації, які вимагають інвестицій. І тоді з'являються гроші. Він казав, що у капіталізмі завжди хтось живе на верхньому поверсі у люксі величезного готелю. Але ці люди постійно ротуються, міняються. Це не ті самі люди. І з потоком поколінь люди, що живуть на дорогих поверхах, це нові люди, інші. І в цьому різниця між феодалізмом та капіталізмом. Феодалізм мав певні, ви мали певні привілеї, і довелося битися за ці привілеї. В хорошому капіталізму так не є. Вам треба впроваджувати інновації для того, щоб бути на горі. І це надавало динаміці капіталізму для того, щоб впровадити інновації. Треба бути конкурентоздатними у правильному сенсі цього слова. Треба впровадити інновації. Це картина, таке собі уявлення Аліси у країні див, коли одна з фігурок казала, один з персонажів казав Алісі, тут тобі треба настільки швидко бігти, щоб залишатися на одному місці. Ось так вона, така вона метафора капіталізму. Так швидко вам треба рухатися для того, щоб заробляти ті самі гроші. Добре те, що інновації впроваджуються, і банки, якщо інновації вдалося, вони всі в іноземних країнах. І повертаючись саме до цього рапорту Чекіна, що є основою для саме, містер Шахіні казав, що причиною для цих ринків є саме певний масштаб індустрії в умовах економіки. Якщо європейський спільний ринок залишається без промисловості, він би зрозумів, що мається на увазі. Тож, ЄС до кінця 80-х стосовно Іспанії, наприклад, це була хороша ідея, але зараз це вже не така хороша ідея стосовно інтеграції з іншими країнами. Що ми зараз бачимо? Такий собі технічна примітивізація, чи, можливо, ретрогресія, зворотний рух. Дуже дешева робоча сила приїжджає до Західної Європи. У Норвегії ми бачимо, наприклад, на місцях, на будівельних місцях, ми бачимо, що багато підприємців, вони будують ліфти. Коли вони будують міста, тому що є досить багато бідних працівників із Польщі приїздить, і їм не потрібно жодних підтримок для них, адже вони є досить дешевою робочою силою. Наприклад, українці їдуть до Польщі, тому що всі поляки зараз у Норвегії, і у вас відбувається зворотній процес. У вас з'являється певна система, коли технологія втрачається, технологія стає примітивнішою, і люди стають біднішими. Тож певним чином відбувається такий собі зворотній капіталізм. Люди переслідують не інновації, а дешеву робочу силу.
І це ми вже з вами наприкінці цього процесу. Ми вже не зможемо надсилати, наприклад, працівників до Польщі, адже Польщі заробляють більше, ніж норвежці. Конкурентоздатність означає, визначення конкуренції у 80-ті було, що нація конкурувала успішно на міжнародному ринку, піднімаючи зарплатні. Ключем до конкурентоздатності була саме зарплатня, яка має зростати. Якщо ви подивитеся зараз на визначення конкурентоздатності, її зменшили до чогось, ви можете бути конкурентоздатними, навіть зменшуючи зарплату. Отже, визначення конкурентоздатності постійно ставиться з ніг на голову. І це просто слова, які можуть мінятися, і вони досить небезпечними. Адже вони міняють постійно значення. Дуже вам дякую за ваше терпіння. Я був радий тут побувати. Шановний професоре Райнарте, я ще раз дякую вам від імені українських парламентарів, виробничників, експертів, які присутні тут з нами сьогодні. Для нас це велике інтелектуальне задоволення, і ми сподіваємося побачити вас скоро в Києві знову, і, зокрема, на головній економічній інтелектуальній події року на Міжнародному київському економічному форумі в жовтні. Дякую вам.